потім якісь шкатулки, якісь цікаві, цікаві такі всякі речі. Самі ці ягоди, вони ростуть гронами, і в кожній з них, кожна гронка від 10 до 12 плодів. Тобто ми з'їли одну, а насправді, можливо, тут їх було 10. Так, не буду вам уже показувати таку засушену. Наші були кольором фіолетовим, можливо, це були неспілі, а вони бувають від червоні, помаранчеві, жовті та фіолетові. Зараз я знайду, друзі, які вони насправді. І саме такий він і був. Так, хочеться мені вам його показати. Ось. І, можливо, багато хто із вас їх уже може куштував, а може просто дивився. Ми почали з ними і ось такі, чим схожі на томати. Ми почали ними цікавитись тоді, коли нам презентували ці дерева, коли ми почали за ними дивитись, ми побачили, що вони абсолютно неприхотливі. Їм саме головне, літо в цьому році було чудове, було і вологе, і тепле, не таке жарке, і вони виросли досить дуже-дуже чудові. Значить, іще, що я прочитала про них, що в цих плодах дуже багато вітамінів групи А, С, Е, ПП, а також є вітаміни групи Б, В2, В6, В9 пишуть. Дуже багато мінеральних елементів – кальцію, калію, магнію, заліза і фосфору, а також містить фолієву кислоту, вітамін В9. От те, що я прочитала про ці плоди. І, звичайно, якщо це є плоди, тому пишуть, що вживають їх в їжу в свіжому вигляді. Я сподіваюся, що наступного року ми все-таки побачимо, ми все-таки дочекаємося плодів. І подивимося, які вони у нас будуть. Але вони, ну, звичайно, вони дуже погано зберігаються, оскільки все-таки це плоди томатного дерева. І самі розуміємо, що таке томат. Вірно? І готують люди там, де він росте. А це саме Анди, перуанські Анди, Чилі, Болівія та Еквадор, вони з нього роблять всякі варені, вони там їх і засмажують, вони їх і запікають, так як ми, так як ми з яблуками чи грушами, все, що придумаємо, те й робимо. О. Також пишуть, що вони є в Аргентині, Венесуелі, Колумбії і Бразилії, тобто в усіх теплих країнах, в Новій Зеландії. А ви знайшли, скажімо, наші люди нам розповіли, саме коли приїхали з Нової Зеландії. Там є цілі плантації. Особливі великі плантації є в Коста-Ріці, на Ямайці, Гватемали, Гаїті. Скрізь там, де тепло, друзі. Скрізь там, де тепло, там вони і є. Зараз я хочу вам показати. Зараз хочу вам показати. А звичайно, роблять із всякі соки із тамарілью, які насправді ці плоди є. Ось такі. Друзі, чат у мене працює, тому хто до мене доєднався, пишіть, я зроблю ролик, зараз назад вертаємо, ще разочок, отаким чином. Я зроблю, друзі, ролик з найкращими, так, приєднуйтесь до мене, хто працює, чат у мене працює. Що таке? А, відключився.
Так і скажіть мені. І з найкращим моментом ми зробимо.